Вирбну неділю, древнє свято, що сягає корінням у глибину віків, віряни святкують за тиждень до Великодня. Цього року воно припадає на 21 квітня. Історія свята сягає в глибину століть і пов'язане з відвідуванням Ісуса святого міста Єрусалим. Місцеві радо зустрічали Христа, вистеляли йому дорогу пальмовими гілками і вигукували слово Осанна, тобто Месія. Ця подія символізує вхід сина людського до раю. Як відомо, на території України пальми не ростуть саме тому. Гілочки верби це зародження нового життя та весняне пробудження природи. Цього дня в усіх храмах звершується богослужіння, православні муляться, освячують гілочки верби. Після служби серед людей прийнято легко торкатися один одного вербою, примовляючи. Не я верба б'є, за тиждень великдень, недалечко червоне яєчко. Освячена верба вважається сильним оберегом. Гілочки розміщують у кожній кімнаті, прикрашають ними ікони. Вербна неділя світле і затишне свято. Його варто провести в родинному колі та порадіти весні, яка несе тепло і пишне цвітіння садів.